Вітаю глядачів. Вчора вийшов з продажу восьмий номер журнальної серії «Трактори світу» МТЗ-80 «Білорус». Це марка універсальних просапних тракторів. Колісних тракторів, що випускалися Мінським тракторним заводом з 1974 року. І вони ще й випускаються до цього часу. Він має привід тільки на задні колеса та малу кабіну. МТЗ-82 має і передній міздучий, а цей тільки задній. Ці трактори – це глибока модернізація МТЗ-50. Ступінь уніфікації деталей сягає до 70% з МТЗ-50. Давайте зараз коротенько подивимось журнальчик. Ось така трактори світу, номер 8, МТЗ-80. Ось тут картинка і розповідь про трактора. Тут фотографії. Це тракторний завод, конструктори випробовують механічний цех заводу. З фотографії тракторів розказують історію про завод, про конструкторів, інженерів. Ось такий. Так, наступний обіцяють ІФРС 0140 Піонір. Окей, подивимося, що це буде за трактор. Зараз ми розпакуємо наш МТЗ-80. У нас в блістері і на підставочці. Це такий самісінький, як був з журнальною серією «Трактори, люди, машини», що виходив вже раніше. Ось такий у нас трактор. Зроблений непогано, досить червоного кольору яскравого. Я пам'ятаю їх, вони були переважно або такі блакитні, або червоні. У нас якраз ця моделька червоного кольору. Зроблений досить гарно, я не бачу ніяких напливів фарби чи клею не видно. Імітація радіаторної решітки зроблена досить непогано, профарбована на таким чорним ще. Фари окремою деталькою. Підфарники приклеєні до корпуса і профарбовані просто фарбою срібною та помаранчевою повороти. Колеса також мають окреме кріплення, кожне колесо. Так, з боку досить непогана імітація двигуна. Видно всякі ті фільтри, стартери і так далі.
Колісні диски непогано пророблені, в передньому видно отвори наскрізні. Тут дві сходинки, щоб заходити в кабіну. На вікнах профарбовані ущільнювачі чорною фарбою. Щітка лобового скла вилита разом зі склом і просто профарбована чорним кольором, щоб виділялася. Так, дзеркала бокового огляду також окремі детальки. З цього боку вони профарбовані срібною фарбою, що імітує дзеркало. Ззаду є на крилах прожектори два, щоб було видно ззаду. А стопи і повороти профарбовані просто помаранчевою фарбою. Тут ззаду є конструкція для підвішування різних сільськогосподарських машин. Можна причепити. Сидіння в кабіні, сидіння, кермо і важелі різні. Там чорним пророблені, якщо буде видно. Ось так звідси. Так, а панель приладів червона, така як трактор. І там чорним профарбовані різні прилади. Ось звідси, можливо, буде краще видно. Ось так. Тут імітація горловини баку ще є. Досить гарно зроблений тракторець. Непогано. Тут з цього боку окремою деталькою газовипровідна труба. Досить гарно зроблений. Мені сподобався трактор цей. Зараз я ще відкручу його з підставочки і ми подивимось знизу його. Так, зараз ми його відкрутимо. Тут звичайні хрестки, гвинтики для підфігурну викрутку. Бо в тих тракторах, що в боксах йдуть, в них трьохгранний такі гвинти, що їх дуже важко відкрутити. Крутити. Ось. Тут ми зняли. Ось. Давайте зараз його знизу подивимось. Низу це рама металева. І двигун, можливо, не знаю, виглядає ніби як металевий, але напевно він все ж таки пластмасовий двигун, тільки нижня рама металева. Тут масштаб пише 1 до 43. І МТЗ 80. Досить гарний, гарно зроблений. Гума на шинах твердувата. Але нічого, так. Досить гарно зроблений. Гарно їздить. Так, давайте подивимось його ближче.
Сьогодні на огляді був трактор МТЗ-80 з журнальної серії «Трактори світу» номер 8. До зустрічі!